Сьогодні я хочу декілька слів сказати, проанонсувати нашу сьогоднішню програму, щоб потім тільки слухали і відчували один одного. Сьогоднішня програма – це програма, ми її назвали «Фенікс», оскільки це символ оновлення, творчого нашого оновлення. Ми хотіли би уже який раз представити програму під особливим кутом наше бачення сьогодення, репертуару духової музики, який здатний привести слухача до залу. Ми для цього дуже багато засобів використовуємо, і відео, і можна закрити очі, представити те, які будуть сьогодні цікаві для вас сюрпризи, скільки сьогодні будуть і музика до саундтреків, і дуже цікавий буде вокал, і цікаві інструменталісти будуть співати. І наш сьогоднішній концерт – це два відділення. Перше відділення – це духовий оркестр, друге відділення – це буде, ми перейдемо в світ джазу, це буде легкий джаз біг-бенд нашим керівником Валерієм Проценко, незмінним. І я вважаю, що сьогоднішній вечір має бути розуміння нас як музикантів. Ми до вас відкриваємо свою душу і серце, а вас запрошуємо провести гарний час. Дякую. Ну і я даю мікрофон, і тому я проанонсую наступний номер. Це Арам Хачатурян, дует Фрігі Спартака із балету «Спартак». За диригентським пультом начальник військового оркестру підполковник Ігор Кішман.
Джон Таунер Вільямс, The Olympic Spirit, за диригентським пультом наш гість. Заступник начальника оркестру, військовий диригент зразково-показового оркестру Збройних сил України, майор Максим Гусак, місто Київ. Начальника центру, начальник оркестру військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України, підполковник Ігор Кішман. Thank you.
Музика Пола Епфорта, слова Адель Лорі Блу Еткінс, пісня з кінофільму «007. Координати Скайфу». Солістка Ірина Цуканова за диригентським пультом, начальник центру, художній керівник військово-музичного центру сухопутних військ Збройних сил України, заслужений артист України, підполковник Олександр Шевчук. Oh,
Лало Шифрін, саундтрек до кінофільму «Місія нездійсненна». Роджер Тейлор, «Індуендо».
Thank you.
барабани. Музика Жан-Батиста Федеріка Ісидора Тельманса, аранжування Майкл Томаро Блюсет. Thank you.
Музика Джерома Перна, слова Дороті Філдс, «The way you look tonight». Соліст Олександр Олександров. Чем 800 произведений, многие из которых вошли в так называемый American Great Songbook. И следующая песня не исключение, песня «Cheek to Cheek». Seem to vanish
like a candle, like a string. When we're all together dancing cheek to cheek, all up to climb the mountain and reach the highest peak. But don't be joy and happy as much as dancing cheek to cheek. I love to go out fishing in the river or a lake, but it doesn't make me happy as much as dancing cheek to cheek. Dance with me, I want arms about you, the charms about you will carry me through to heaven. I'm in heaven, and my heart beats all around, and heartless feet seem to vanish like a candle's lucky streak. When we're all together swinging cheek to cheek. Thank you.
солісти Олександр Дяді з саксофон-баритоном та Гран Карп з саксофоном. Музика Джиммі Макхью, слова Дороті Філдс, «On the sunny side of the street». Солістка, заслужена артистка України Марина Гончаренко. Oh,
Заслужена артистка України Марина Гончаренко. Амадей Моцарт, аранжування Марка Тейлора, «Маленька нічна серенада». Хай щастить і до нових зустрічей!